Єгипет сказав так новій конституції. За попередніми даними, за основний закон проголосували 95% виборців. Референдум тривав два дні, явка була скромною, трохи більше 50%, а все тому, що прихильники руху брати-мусульмани голосувати відмовились. Вони були невдоволені, адже нова конституція забороняє утворювати партії на основі релігійних громад. Особливістю референдуму стала дуже активна участь у ньому жінок. Це пояснюється тим, що в новій конституції є 20 пунктів, які захищають права слабкої статі. Участь у виборах такої кількості людей свідчить про надію на громадянське суспільство. Саме до цієї мети ми йшли довгі роки. Старі закони, наприклад, обмежували свободу пересування. Проте нова конституція стоїть на шляху до нових прав та свобод.